Спасибо. Привет. Доброго дня. Здравствуйте. Як вас звати? Максим Букин. Максим Букин. Чим ви займаєтесь? Я артист оригінального жанру, показую шоу «Мильних пузырей». Вау, ви сьогодні будете нам показувати, так? Да. А що змінилось у вашому житті, що ви почали займатися бульбашками? Як ви до цього прийшли? Мне позвонила одногруппница летом и говорит: «Максим, не хочешь приехать?» Там организация по детским праздникам была, и там поработать как аниматор. Я еще тоже не понимал, что такое аниматор, я не знал, что там ты одеваешь костюмы. Либо Микки Маус, либо спецназ. И ты там, тебя ребенок может пиццей бросить, ты такой типа: «А, все хорошо». Все бегают, разносят все. Я говорю: «Ну это же дети». «Ну а что я могу поделать? Дети от всей этой жизни». Особенно, когда они пиццей в тебя бросают. Ты понимаешь, что он делает это не со зла. Я всегда воспринимал малых как своих друзей. Вот я к ним пришел в гости, это мои дружбаны, только я чуть старше, больше несу ответственности, и мы должны с ними весело проводить время. Это ключевое, что я кайфую от того, что я делаю. Бульбашки – это завжди весело. И діткам на день народження завжди замовляють. Ви сьогодні покажете щось таке, чого ми не бачили? Ну, поки так скептично судді ставляться. Так, мильні бульбашки, що це таке? Бульбашки, так, якось для діток. У многих є предвзяте отношення, що, ну, це пузирі, типа, вот это вот дуристика, не знаю, там, детство, это такое, ну. Постараюсь вас удивить, мені є що показати. Ну, добре, давайте, подивимось. І з задоволенням. Falling too fast to prepare for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody circling is vultures. Negative, nepotist. Everybody waiting for the moment. А, сейчас как дети, да? Да. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Word upon your lip, lip. Rather that you rip, rip. Break me down and build me up. Whatever it takes. Wow! Клас. Щось не виходить, да? Ні, вийшло. Виходить. Дивись, дивись, дивись. Бачиш, як він туди? А, всередині. Дивись, скільки їх там. Прикол. О! Це вже цікавіше. А, чаклун, чаклун, чаклун. Вау! Молодець, давай! Hypothetical, working on something that I'm proud of. Out of the box, an epoxy to the world and the vision we've lost. I'm an apostrophe. I'm just a I'm just a product of the system of catastrophe. Ух ты, вау! Це прикольно! Ну, в руках її виніс. Ну, велика, дивись. Трошки дитинство нам не завадить в цьому шоу. А що її? Вау! Так мило! Прикольно! Я хочу цього. І я хочу таку стрим. А можна таку спробувати? Давай. А є ще велика? Я теж мав бути в цьому шоу. О! Woo!
Хлопчик, який погано себе вів, і його не викликали на сцену. Тато, ми йдемо додому. Тато, трошечки. Ми вже вдома. Я перепрошую, ви трошки заспокійтеся. Поки ви там бігаєте, я тут роботу роблю. Максим, ну ви бачили, що ви зробили взагалі? Подарували нам каску, ми зазирнули в дитинство, зараз з Женею там бігали, як діти. Ну це взагалі дуже круто. Дякую вам. І я кажу вам так. Спасибо. Саме тому. Ви на сцені бавилися з Женею Котом і з Ксенією Мішиною, а мене ви не покликали. Ви там були, а я ні. Це твоє рішення. Ні, Женя, це не моє рішення, мене ніхто не запрошував. А Женю також. А чому ви мене не запросили? І справлюсь. Вже пізно. Ну, в следующому ефірі справлюсь. Ні, не буде слідуючого ефіру. Я просто, ну, ви сказали мені ні, і я кажу вам ні. Спасибо. Що? Ну, ти бачите. Ні, дивіться, я насправді зараз жартую. Як я скажу вам ні, тільки тому, що є кращі представники оригінального жанру. Але я сподіваюся, що ось це відео, яке зараз люди дивляться, нехай вони мене ненавидять, а вас трохи пошкодують, тому що у нас всіх, кого шкодують, вони потім гроші заробляють. Наташа Могилєвська програла в «Танцях з зірками», два тура зробила потім по Україні, бо всі її шкодували, бо Зеленський виграв. Ну, а, не можна вже. Ні. Я не знаю, я отам бігав, мені так сподобалося. Я кажу вам так, у вас два так, і ви йдете далі. Спасибо. Ну, серйозно, ну, камон. Ну, на утренник, да, но не в фінал же ж. Ой, який ти складний, господи.